можу сказати зараз таке. Що стосується об'єктів, скандальних об'єктів, які зараз споруджуються в історичному ареалі міста Одеси, Міністерство культури, звісно, вже зреагувало. Відповідні листи були скеровані до правоохоронних органів. По вулицях Осташкіна, Білінського складені акти та постанови про стягнення фінансових санкцій, про що було проінформовано і самого генерального прокурора. Зараз знаходиться, вже є на руках судова ухвала. Одеська обласна прокуратура звернулася до суду з тим, що відмовляються порушники сплачувати фінансові санкції до державного бюджету.